За останні кілька днів українці використали стільки дезінфекторів, скільки не використовували за всю історію незалежності. В культурних колах розгортаються жарти на тему «Наші заходи і так не збирають більше 50 людей». Церква дає роз'яснення, що не варто облизувати ложечки для причастя, але ходити до церкви треба, бо саме так люди рятувались від чуми в середньовіччі. Вітаємо нас усіх! Ми тут у справжньому карантині. Слово «карантин» перестало подобатися навіть школярам. Зараз, підозрюю, вони топлять свої смартфони, які приніс їм Миколай в унітаз, щоб не підключатися до онлайн-уроків. І в цей прекрасний карантинний період давайте поговоримо про книжки, про море. Ото ще не буду дуже багато сьогодні говорити і моралізувати, тому що є кому піднімати паніку. А тепер я розповім вам про те, як можна провести час під час епідемії весело і з користю. Якщо у вас є дача на півдні Італії, і у вас є ще приблизно 9 друзів, то чому вам не зробити, як герої Декамерону, переселитися туди і відпочивати? Це збірка зі 100 оповідань, написаних Джованні Боккаччо. За сюжетом, семеро молодих жінок зустрілися в церкві і почали обговорювати, що ж їм робити під час епідемії чуми. Вони вирішують, що місто надто гнітюче, і їм потрібно виїхати з нього. Так сталося, що їхню розмову підслухало троє молодих чоловіків і почали проситися з ними. Жінки подумали, що ж, треба з кимось розважатися, і взяли їх з собою. Щодня вони багато пили, розважались, танцювали, словом, віддавалися головним гедоністичним пориванням далеко від пандемії. Вони подумали, що 10 днів такої ізоляції буде достатньо. Але оскільки це все відбувалося влітку, і погода була просто нестерпною, то щоб пересидіти спеку, кожен з 10 героїв щодня розповідав по одній історії. Вони розповідають оригінальні сюжети, анекдоти, міські легенди, релігійні перекази. Словом, все те, що зараз би пішло в кримінальну хроніку, або було би забанено Фейсбуком за еротичний вміст. Запам'ятайте цей спосіб розваги, якщо у вас раптом закінчаться гроші на рахунку, підписка на Нетфліксі, а бігти до банкомату, щоб поставити готівку, яку ви зняли до того, надто небезпечно, тому що всі маски розкупили. Ми всі пам'ятаємо про чому. А от чи пам'ятаємо ми про епідемію іспанки? Пандемія тривала 18 довгих місяців. І почалася хвороба, власне, в останні місяці Першої світової війни. І в результаті забрала більшу кількість життів, аніж військові дії. Однією з жертв іспанки став відомий поет Гійом Аполінер. Ви мусите пам'ятати його за такими рядками, як «Під мостом Мірабо струмує Сена, так і любов біжить у тебе, в мене». Цей футурист і кубіст вмів розважатися, як тільки міг. Наприклад, він заробляв на життя, пишучи еротичні оповідання. Або ж, наприклад, їх якось Пікассо звинуватили в тому, що вони викрали Джоконду з Лувру. Після демобілізації з фронту через важке поранення в голову він не зміг і, можливо, навіть не пробував подолати свій ПТСР. І він вибрав шлях самоадаптації до світу і суспільства, п'ючи алкоголь. І десь цей період часу йому щось тупнуло в голову. І він для своїх потреб вирішив розрізати наполовину дуже дорогий і статусний килим. І все було би не так трагічно, якби це не був подарунок від матері Гійома. І вона дізналась про цей факт, власне, розрізання килима на похоронах Гійома, якого, я нагадую, скосила іспанка. У матері Гійома була ціла істерика на тему «Як же мені?». Тому моя порада під час пандемії та й взагалі буде наступною. Ніколи не нищте речі, які дарують вам близькі люди. Особливо матері, тому що ви ніколи не знаєте, коли цей прикрий факт вилізе. А ви пам'ятаєте, чим закінчився твір Альбера Камю «Чума»? Все місто вийшло на вулиці, щоб святкувати перемогу над мором. Місто нарешті було розблоковане, і люди змогли отримати продукти, а також побачитися з тими близькими, які залишилися поза блокадою. А знаєте, останньою жертвою чуми став місцевий лікар, який увесь час лікував усе місто.
11 березня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про пандемію коронавірусу. І наше завдання – не піднімати паніку, я маю на увазі скуповувати гречку, туалетний папір. Ми повинні мити руки, залишатися вдома, навіть якщо у вас ледь запершило в горлі. Дуже добре, що у нас запровадили карантин до епідемії, бо це допоможе нам берегтися від зараження. Тому будьте спокійні, сидіть вдома, читайте книжки. А цю програму ми знімали в просторі феміністичної майстерні і галереї «Правда Б». Це програма «Книжкові герої» і мене звати Софія Чиляк.